Родина загиблого Вадима готується до похорону. Журналістів просять не знімати процесію. Трагедія сталася просто тут, біля будинку, де жив школяр. Упав на дерево, пішов сильніший розряд на дітей. Стояло багато дітей, а діти, які стояли рядом, від 5 років і старше, у них гаряча хвиля пройшла. На цьому дереві ще вчора висіла гойдалка. Поруч бавилися четверо дітей. Місцеві кажуть, на небі тоді тільки-но почали збиратися хмари, а дощу взагалі не було. Молнія тут ударила, і, коротше, в нього цепочка, виходить, була. Я його сюди молнія вдарила, і цепочка сюди. Хто не бачив, мала там, коротше, одного, це що, в анімації лежить. Вона злякалась, побігла, бабушці сказала. А що вона вже бабушці сказала, коли він вже все, лежав уже все. Один лежав уже все, а другий і так лежав. Нога, коротше, відказала, і тепер ногами не ходить. Двох п'ятирічних дівчат блискавка не зачепила, проте влучила у двох шестикласників. Родичі 12-річного Вадима кинулися рятувати дитину. Робили штучне дихання та масаж серця. Почали проводити невідкладні реанімаційні мероприятия погибшому мальчику. Але, уви, вони не привели должному результату. Мальчик погиб. Школяр загинув миттєво, каже тітка Вадима. Жінка розлючена. Через розбиті дороги швидкої родина не дочекалася навіть за годину. Як у нього мгновенна смерть, він посинів. Самі цього дитина, тіло цього дитина повезли в морг. Самі витягували з машини цього дитина і самі заносили. Це взагалі бардак. Срач невиносимий. Не район, а просто бардак. Не стали чекати на медиків і батьки другого хлопця. У лікарню пораненого повезли власною машиною. Після удару блискавки у дитини відняло ноги та пропав зір. Але за кілька годин симптоми пройшли. Лікарі не знайшли навіть опіків. І вже завтра Володю випишуть додому. Більшу травму наніс іспух. Він іспугався дуже. При поступленні було середньої тяжкості. Він обслідуван, отримав повний комплекс діагностичного обслідування і наблюдення. І в настояще час стан його удовлетворительний, не нуждається в ліченні. Поліція кваліфікує смерть дитини як нещасний випадок. Претензій до батьків немає, адже передбачити удар блискавки було неможливо. Дерево було частично розколото, також по свідченню місцевих жителів був громкий звук удару молнії в дерево. Дождя не було, але пасмурна погода. Місцеві ж упевнені, хлопців підвела любов до гаджетів. У малих дівчат не було телефонів, а шестикласники ходили із мобілками. Тому, мовляв, блискавка і обрала саме їх. Там, мабуть, телефони їх були. А телефон, ви знаєте, я не знаю, кажуть, що телефон потягнувся якийсь. Рятувальники ж чергове нагадують правила безпеки. Коли поруч збираються грозові хмари, краще взагалі вимкнути телефон. А ще треба триматися подалі від ліній електропередач та високих дерев. При грозових розрядах, при молнії не можна знаходитися під деревом. Це найбільш опасне місце. Чому? Тому що молнія завжди в першу чергу б'є в найвищу точку.